Вони нас, колона оця йде перший раз, як зайшла. Забрали нас, кажуть, розказуй про солдат українських, були в селі. Ми кажемо, та ні, ми навіть з ними цей. Ти за кого? Людина планує і думає. А то не так. Він дуже переживав, що якби загинув, саме головне, щоб його тіло привезли. На шиї трупа наявні ланцюжки, хрест, половина серця з написом «Завжди буду поруч». Так, дякую. Очки відкриваємо. Може, ви можете висловити свої мрії, про що кожен з вас мріє? Прошу, Тереза. Дуже чорний пояс піка на серце.